Що держава насправді готує для військових у 2026 році? Гроші, соціальні гарантії, контракти та цифровий контроль. Друзі, я вітаю вас! Ви на каналі Newsroom і у нас нове і дуже важливе відео. Сьогодні ми говоритимемо про те, що хвилює не абстрактні цифри в бюджеті, а конкретних людей у формі та їхні родини. Про гроші, гарантії, поранення, загиблих, контракти і те, що реально зміниться для українських військових у 2026 році. Без гасел, без прикрас і без замовчування неприємних моментів. Ми розберемо, яким буде грошове забезпечення, що вже закладено в бюджет, а що лише обіцяють, які виплати гарантовані пораненим і сім'ям загиблих, і чому нові контракти можуть стати або ж проривом, або черговою імітацією. Якщо ця тема для вас важлива, залишайтеся до кінця. Тут буде багато конкретики. Почнемо з головного. З грошей. Тобто про зарплати і, як я вже сказав, без будь-яких ілюзій. Державний бюджет України на 2026 рік Верховна Рада ухвалила. І в цьому документі підвищення базового грошового забезпечення військовослужбовцям не передбачене. Факт. При цьому парламентарі без особливих вагань підтримали збільшення фінансування власної діяльності. Суспільна реакція була прогнозована. Обурення. На сьогодні мінімальне грошове забезпечення військового фактично не переглядають з початку 2023 року, відколи скасували доплату у 30 тисяч. І за цей час ціни виросли, інфляція з'їла купівельну спроможність, а реальні доходи військових реально зменшилися. Для розуміння масштабу. Середня зарплата по Україні вже вища, ніж базове забезпечення солдата. Це не емоція, друзі, це статистика. Проти неї не попреш, як то кажуть. Якщо ви ще не підписані на Newsroom, зробіть це буквально просто зараз. Це проста дія, але вона реально допомагає каналу говорити про такі речі відкрито. Водночас, до речі, у парламенті зареєстрований окремий законопроект, який пропонує перегляд бюджету в частині оборони. Ключова ідея – додатково спрямувати понад 100 мільярдів гривень на грошове забезпечення військових. Що саме пропонується? Перерозподіл коштів резервів сектору безпеки, збільшення частки військового ПДФО, яка напряму йде у військові частини, скорочення фінансування деяких цивільних програм на користь оборони. За задумом авторів це могло б дати приблизно 10% зростання виплат. Але важливо підкреслити, цей закон ще не ухвалено. І не факт, що його буде ухвалено. Поки що це просто намір, а не гарантія. Які виплати військові отримують фактично? Станом на початок 2026 року система залишається старою. Грошове забезпечення складається з посадового окладу за військове звання, доплат і надбавок. Базовий мінімум без бойових і надбавок на рівні трохи більше 13 тисяч гривень. Так, саме так. І це той мінімум, від якого далі починаються доплати. У бойових підрозділах ДШВ, ССО, морській піхоті базові суми трошки вищі, але принцип залишається тим самим. Основні гроші – це доплати за ризик. Бойові виплати. Хто і скільки насправді отримує? Сьогодні діє така модель. 30 тисяч гривень для окремих категорій силових структур, 50 тисяч гривень для військових, які управляють підрозділом на лінії зіткнення, і 100 тисяч гривень для тих, хто безпосередньо перебуває в зоні активних бойових дій. Окремо, накопичувальна виплата 70 тисяч гривень за кожні 30 днів. Виконання завдань на передовій або ж в тилу ворога. Теоретично, загальна сума може перевищувати 200 тисяч гривень. Практично, це можливо далеко не для всіх і не постійно. До речі, напишіть у коментарях, звідки ви дивитесь це відео. Місто, населений пункт або країна. Нам справді важливо розуміти, де нас дивляться. Далі, військові, які отримали поранення, мають право на кілька видів допомоги. По-перше, зберігається щомісячне грошове забезпечення. Виплачується 100 тисяч гривень під час лікування або ж реабілітації після тяжкого поранення. По-друге, одноразова допомога залежить від ступеня втрати працездатності або ж групи інвалідності. Розрахунок прив'язаний, звичайно, що до прожиткового мінімуму. Ці виплати не благодійність, а прямий обов'язок держави. Наступна дуже така найважча тема. Загиблі та зниклі безвісті. У разі загибелі військовослужбовця держава має виплачувати 15 мільйонів гривень. Але, як ми бачимо,
дуже часто цього не відбувається. Бо з'являється якесь СЗЧ або ж загибель не під час виконання службового обов'язку. І ці гроші родини не отримує. Але на паперах механізм такий. 20% одразу, решта рівними частинами протягом кількох років. Для родин зниклих безвісти або ж полонених зберігається посадовий оклад. Продовжує виплачувати 100 тисяч гривень щомісяця. Це критично важливо для виживання сімей, які роками можуть жити в невизначеності. Тепер про пільги та соціальний пакет. Статус учасника бойових дій або ж УБД дає доступ до низки гарантій. Знижки на комунальні послуги, пільгова іпотека є-оселя під 3%, звільнення від штрафів за кредитами, податкові пільги для мобілізованих ФОПів, безкоштовна реабілітація, протезування, освітні пільги для військових та їхніх дітей. Це важливі речі, але вони насправді не замінюють нормальної зарплати. Європейський Союз погодив масштабний фінансовий ресурс для України – 90 мільярдів євро, які можна використовувати, зокрема, на безпеку та оборону. Це означає, гроші на підвищення виплат теоретично є. Питання в політичній волі та пріоритетах. Міністерство оборони пропонує нову модель контрактної служби. Її суть – фіксовані терміни контрактів, можливість планувати життя, відстрочка від мобілізації після завершення контракту, підвищені фінансові стимули. Це відповідь на ключові проблеми – виснаження, відсутність ротації, СЗЧ, повну невизначеність строків служби. Питання одне – як це буде реалізовано на практиці? Паралельно ж держава впроваджує повну цифровізацію мобілізації. Електронні військові документи, цифрову ВЛК, фіксацію кожного етапу маршруту мобілізованого. Офіційно – для порядку. Фактично – для тотального контролю без сірих зон. Держава декларує зміни. Частина з них правильні, частина викликає запитання. Але без суспільного тиску нічого не рухається. Саме тому говоріть про це. Пишіть депутатам, не мовчіть. Якщо вважаєте роботу важливою, підтримайте канал Newsroom, поставте вподобайку, поділіться цим відео. Ну а ми працюємо далі. Ну а завершую відео вже за традицією, легендарною фразою. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. До речі, напишіть в коментарях, чи пам'ятаєте ви, кому належить цей вислів. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Ну і підтримайте нас копійчиною. Пам'ятайте, малих донатів не буває. 10, 20, 50, 100, 200, 500, 1000 гривень. Повірте, кожна гривня має сенс. Всі реквізити є в описі до кожного нашого відео. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте у майбутнє. Своє та України. Нехай щастить, бережіть себе і побачимось тут, як завжди, на каналі Newsroom.